Мої вітання у програмі «По суті» директор департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації Олександр Маслак. Доброго дня. Вітаю. Моє перше питання стосується ходу збирання урожаю. От яка у нас на сьогодні ситуація по області, загалом по районам Сумщини, чи все встигли? Ну, загалом я хочу зазначити на тому, що Сумщина належить до аграрних регіонів України, що одним із більш пріоритетних і важливих напрямків діяльності сільського господарства є виробництво зернових і технічних культур. Наразі триває збирання врожаю і зерна, і олійної групи культур в нашій області. Якщо говорити про проміжні підсумки, то слід зазначити те, що ми завершили збирання ранньої зернової групи. Це пшениця, ячмінь, горох, жито, овес. І на сьогодні, за оперативними даними, ми маємо те, що зібрана фактична площа, та яка підлягала до збирання, це 262 тисячі гектар. Ми маємо врожай цієї групи культур понад 1,2 мільйони тонн при середній урожайності 45,5 центри з гектара. Більш високі показники отримали такі райони, як Тростяницький, Лебединський, Роменський та Конотопський райони, які мали урожайність вище за середню по області. Наразі триває збирання пізньозернових культур. Ну, зокрема, це крупняні культури, гречка і просо, а також технічна група культур, до якої належить здебільшого соняшник та соя. Якщо говорити по крупинним культурам, то гречки ми маємо до збирання площу 4,9 тисячі гектар. На сьогодні зібрано 2,2 тисячі гектар. Це становить 45% до загальної площі. Ми маємо на сьогодні вал 3,8 тисячі тонн за середньої врожайності близько 17 центрів з гектара. Ну і вище за середню врожайність отримано саме в Лебединському районі, де зосереджено основні площі цієї культури, і, зокрема, показники врожайності сягають 2,5 тонн з 1 гектара. Що стосується проса, у нас з площі 1,9 тисячі гектар, яка підлягає до збирання, фактично зібрано 1,3 тисячі гектар, це 73%. Ми маємо врожайність загальну 3,8 тисячі тонн, а з 1 гектару вона перевищує 27 центри з гектар. Це те, що стосується крупняних культур. Але основна увага зосереджена в нас саме на збиранні технічних, і, зокрема, це соняшник та соя, які займають значну площу у структурі посівів серед сільськогосподарських підприємств і інших категорій виробників сільгоспродукції нашої області. Зокрема, соняшника ми маємо площу до збирання 230 тисяч гектар. Наразі розпочалося збирання, 6% від загальної площі у нас зібрано. Ми маємо врожайність 29,1 центри з гектара і сподіваємося, що на такому рівні вона отримається і до завершення збирання даної культури. Далі, те, що стосується сої, у нас до збирання підлягає 106 тисяч гектарів. Наразі зібрано 16% від загальної площі. Ми намолотили 33,8 тисячі тонн даної культури і маємо урожайність 19,1 центри з гектара. Це коротенькі підсумки. Розпочинається збирання кукурудзи. Лише 6 районів нашої області вже приступили до збирання цієї культури, але загальна площа, вона знаходиться в межах 1%. Так що якісь підсумки робити ще зарано. А за вирощуванням яких культур ми посідаємо перші місця по Україні, зокрема? Так, якщо говорити про загальне виробництво зерна, то воно має постійну динаміку до зростання. В минулому році ми отримали майже 4,5 мільйони тонн зерна. І за цим показником ми були в п'ятірці лідерів серед регіонів України.
В цьому році, якщо робити підсумки посівної кампанії, те, що ми плануємо до збирання зернових і технічних культур, то слід би значити, що ми маємо лідируючі показники по традиційним культурам. Це кукурудза на зерно. Ми знаходимося в трійці за тими посівними площами, які мають сільськогосподарське підприємство до збирання. Якщо говорити по менш традиційних культурах, таких як жито, овес, ми знаходимося в трійці лідерів. По посівам гречки ми знаходимося на 5-му місці в Україні, по сої на 6-му місці. Ну, загалом наш регіон відноситься до одних із лідерів по вирощуванню і зернової групи культури, і технічних культур в Україні. Я знаю, що на сьогодні в Україні діють державні програми підтримки аграріїв, і вони там поділені на кілька секторів. Які це саме програми, розкажіть нам, і наскільки вони впроваджуються ефективно? Так, загалом із державного бюджету України на поточний рік передбачено 5,9 мільярдів гривень для державної фінансової підтримки аграріїв. Якщо говорити про основні програми, це, зокрема, програма підтримки галузі тваринництва, яка передбачає 3,5 мільярди гривень, підтримка фермерів 800 мільйонів, це підтримка придбання техніки вітчизняної виробництва майже 900 мільйонів гривень. Також програми, які передбачають підтримку і стимулювання розвитку садівництва. На ці цілі передбачено 400 мільйонів гривень. Сільгоспідприємства нашої області беруть активну участь в даних програмах, і за підсумками 7 місяців вже надійшло в область понад 45 мільйонів гривень. Більш активна участь стосується програми компенсації витрат, пов'язаних з придбанням техніки вітчизняного виробництва. Загалом в даній програмі за цей короткий період взяли участь близько 100 сільськогосподарських підприємств і вже отримали кошти з державного бюджету близько 18 мільйонів гривень. Який це відсоток компенсації надається за техніку? Компенсують по придбанню техніки 25% для сільськогосподарських підприємств. Якщо це фермерське господарство, то вони мають можливість отримати компенсацію на рівні 40% від вартості придбаної техніки. Також аграрії Сумщини беруть участь в компенсаційних програмах розвитку садівництва і, зокрема, передбачається виділення коштів на підтримку цього розвитку майже 900 тисяч гривень. Щодо дотацій на корів отримали 15,5 мільйонів гривень. Щодо дотацій на молодняк великої рогатої худоби, це соціальна програма, учасниками якої є сільськогосподарське населення, то в цьому році вони вже отримали 6,4 мільйони гривень. Це 2,2 тисяч фізичних осіб, які отримували по голіві, 4,4 тисячі молодняку. А чи є в області якісь програми, які стимулюють людей створювати власні фермерські господарства або залучатися якось до цього сектору, якщо вони не мають відповідної освіти? Так, дійсно, основний напрям і державної аграрної політики, і політики розвитку аграрного сектора на Сумщині є підтримка малих форм господарювання. У нас в області працює 652 фермерські господарства. За підсумками 7 місяців цього року створено додатково ще 28 фермерських господарств. Але для того, щоб стимулювати сільське населення до реєстрації їх як суб'єктів господарювання шляхом створення підприємців фізичних осіб або сімейних фермерських господарств, у нас започаткована програма навчальна, яка передбачає проведення навчання із видачею диплома державного зразка по таким професіям, як бджолярство, садівництво, і також короткі курси, які передбачають надання тих знань, які б стимулювали до створення відповідних суб'єктів господарювання. Зокрема, вони стосуються таких курсів, як основи підприємницької діяльності, домашня економіка, такі курси, як розвиток зеленого туризму, які будуть цікавими для сільського населення і які в подальшому нададуть поштовх для
створення нових суб'єктів господарської діяльності саме в сільській місцевості. Виходячи з цього, ми долучаємо до реалізації цього напрямку обласної програми розвитку агропромислового комплексу сільських територій на період до 2020 року всі сільські і селищні ради, центри зайнятості, які створені в кожному районі, з тим, щоб ми визначилися із категорією тих осіб, які потребують даних знань, і безпосередньо організували і провели відповідні навчання на загальнообласному рівні. У нас нещодавно у селі Сад проходив фестиваль конопляних культур. Правильно? Він називається Хемпфест, якщо точніше. Розкажіть про підсумки цього фестивалю, взагалі про мету його проведення. Так, візитівка аграрної Сумщини – це є гречка, як така культура, тому що в нас є науковий заклад, це Інститут сільського господарства Північного Сходу, який створює сорти даної культури, які поширені в Україні, займають загальні площі посів близько 40%. Знаковим для нашої області є також дуб'яні культури, це і льон, і коноплі, які теж саме сорти створюються в Інституті лубяних культур міста Глухов, вони поширені в Україні, вони знані в усьому світі. І з тим, щоб підтримати, популяризувати і напрям даний серед сільськогосподарських товаровиробників, поширювати переробку даної культури, збут, споживання вже кінцевої продукції в населення, проводяться відповідні заходи. Одним із таких заходів був саме конопляний фестиваль, це Хемфест, який ми проводили на території Садівської сільської ради Сумського району, з тим, щоб розширити і довести відповідну інформацію до присічних споживачів, до населення, а також до тих господарюючих суб'єктів, які зацікавлені у запровадженні цього напрямку діяльності або у продовженні розширенні цього напрямку діяльності. Перш за все, те, що участь в цьому заході взяли як Садівська сільська рада, Сумська районна рада, районна адміністрація Сумська, так і ряд структурних підрозділів Сумської обласної адміністрації. Цей захід проводився за участі Сумської обласної ради, а також безпосередньо це Інститут сільського господарства Північного Сходу, який знаходиться на території селища Сад, де фактично і проводився цей фестиваль. А також, безумовно, це Інститут глубинних культур Національної академії аграрних наук, який знаходиться в місті Глухові. Цей захід можна вважати успішним, тому що взяла велика кількість учасників в цьому заході. Це і підприємство, яке займається вирощуванням конопель, переробкою конопель, різні види продуктів харчування, легкої промисловості. Були представлені зразки цієї продукції, страви готувалися, які можна було скуштувати. Тобто відбулося те, що передбачалося. Окрім напрямку популяризації продукції коноплярства, був також проведений семінар, який зібрав зацікавлених осіб, фактично господарників, які вже працюють декілька років по цьому напрямку і збираються розширювати свою діяльність. Тобто для них було теж саме цікаво поспілкуватися між собою, почути тих фахівців, які вже тривалий час займаються даними науковими розробками і готові працювати із аграрним бізнесом. Тобто загалом цей захід був успішний, я думаю, що він тільки стимулюватиме подальший розвиток цього напрямку як в нашій області, так і в Україні, і зазначить те, що Сумщина є лідером саме в селекції коноплярства, є лідером по переробці конопель і по просуванню даної продукції на внутрішньому і зовнішньому ринку. А куди саме йде ця продукція, якщо ви кажете, що ми лідери? Ця продукція, якщо ми говоримо про здобутки селекціонерів, то вона поширюється в Європі, нею цікавиться Китай, азійські країни, Сполучені Штати, Канада, які мають партнерські зв'язки з Інститутом лубяних культур. Якщо ми говоримо про споживчий ринок, то на цей фестиваль приїздили представники із Литви, із Італії, із Молдови, Великобританії, які теж саме цікавляться тими напрацюваннями, які на сьогодні має Сумщина.
Україна. Це Інститут сільського господарства Північного Сходу, Інститут глибинних культур, зокрема, щодо технології вирощування даних культур і далі можливості використання цієї продукції як в Україні, так і за кордоном. А чи дозволяє це виробникам чи фермерам отримувати з цього прибуток? Так, за підрахунками науковців, затрати по вирощуванню конопель складають на 1 гектар близько 15 тисяч гривень, затрати на 1 тонну близько 19 тисяч гривень, якщо говорити про ціну реалізації на насіння конопель, які були в минулому році, то це понад 30 тисяч гривень за 1 тонну, це дає рентабельність на рівні більше 50%. І це на рівні з тими культурами, які вважаються прибутковими, які є традиційними, такі як соняшник, такі як кукурудза, то конопля вона не поступається в цьому напрямку. Вже зовсім скоро на Сумщині буде проходити міжрегіональний форум «Сумщина аграрна 2019». В минулому році він так досить масштабно проходив, багато було дуже гостей, і виставка така масштабна, техніки, і семінари, різні лекції, ярмарки. Що очікується цього року? Що нового? В цьому році ми теж саме плануємо проводити цей захід, міжнародний міжрегіональний форум «Сумщина аграрна 2019», який традиційно проводиться в Сумському національному аграрному університеті. Це є комплексний захід. Він уособлює як запровадження інновацій для сільськогосподарських товаровиробників. Це захід, який популяризує ту продукцію, яка виробляється у нас на Сумщині, продукти харчування. Цей захід також популяризує ті надбання, які існують у нас в сільському українському побуті, його збереження і поширення. Тобто, враховуючи оце все, ми передбачаємо, що у нас буде представлена техніка сільгоспмашини по тим комерційним структурам, які працюють на території Сумщини. У нас будуть представлені комерційні структури, які займаються постачанням ресурсів для аграрного виробництва. Це мінеральні добрива, засоби захисту, це насіння та посівний матеріал. Ми також плануємо, що у нас буде місце для торгівлі, де буде представлена продукція як сільськогосподарських підприємств, так і переробних підприємств нашої області, великих і малих форм господарювання. У нас будуть заходи спрямовані на популяризацію саме страв, виготовлених за традиційними рецептами, і ми плануємо провести фестиваль вареників, де буде передбачено і майстер-класи з їх приготування. Поряд можна буде скуштувати інші супутні види продуктів харчування. У нас буде концертна програма, розважальні заходи, пов'язані із українським побутом і відповідними конкурсами. Буде дитяче містечко, тобто це в сукупності створить відповідну атмосферу. Додатком до цього форуму буде також семінар, які будуть пов'язані з розвитком сільських територій, де ми акцент будемо робити саме на створення фермерського магазину і створення молочного кластеру. Будуть відповідно запропоновані проекти розвитку, які безпосередньо розроблені саме ініціаторами цих всіх ідей. І також плануємо в зв'язку із тим, що у нас в Сумському національному аграрному університеті створений центр точного землеробства, і зараз формується його матеріально-технічна база, зокрема критий полігон, провести відповідний семінар із закладами профтехосвіти, щоб відпрацювати механізми його подальшого використання. Коли саме він проходитиме? 14 вересня. Ми чекаємо всіх зацікавлених на території Сумського національного аграрного університету з 9-ї години. Ми розпочинаємо і впродовж дня будуть тривати різні заходи згідно визначеної програми.